В Ході проведення санкціонованих обшуків в місцях виготовлення та реалізації продукції було виявлено та вилучено 890 одиниць фальсифікованої продукції, обладнання та сировину для її виготовлення на суму понад 1 мільйон гривень. Відповідальність за вказаний злочин передбачена у вигляді штрафу від 300 до 700 тисяч гривень, а також обмеження волі до двох років.